На цій фермерській ділянці біля Зальцбурга, що в Австрії, можна побачити рослини з Південної Америки. Георг Райтер побачив, що літо в його регіоні, як і в Центральній Європі загалом, стало набагато спекотнішим. Тому почав вирощувати імбир і якони, корені яких на смак нагадують солодку картоплю. Якон дуже стійкий у плані росту, адже навіть у роки, коли погода була не така спекотна і не така суха, нам однаково вдавалося отримувати хороші корнеплоди. Через потепління клімату фермерам дедалі складніше вирощувати традиційні культури. Я вважаю, що треба шукати альтернативи. Потрібно дивитися, яким рослинам підходить спекотніша і сухіша погода, які ростимуть там, де традиційні культури вирощувати стало складно. Візьмімо, як приклад, капусту. Вона не любить великої спеки. Їй підходить осіння погода. А влітку, коли надто спекотно та сухо, коли активізуються шкідники, рослині важко вижити. А Андреас Кнаб має ферму неподалік Мюнхена. Він теж почав вирощувати рослини, які поширеніші в Південній Америці, зокрема чія. Цей рік був дуже вологим і холодним, і все ж таки все вийшло. Звичайно, зараз збирання врожаю припало на осінь, бо ми посадили пізніше і працювати важче. Фермер каже, що деякі насінини чія вже впали на землю, але через туман збір відкладають на час, коли стане холодніше і ясніше. Утім, за його словами, урожай однаково буде гарним. Але я сказав би, що це спеціально виведені сорти для умов короткого дня тут, у Центральній Європі. Експерти зазначають, що сільське господарство в Європі зазнає великих змін. Так фермери почнуть переходити на рослини, які ліпше підходять для кліматичних умов місцевості. А це означає, що деякі традиційні продукти можуть стати дефіцитом.